Вогники в бляшанках. Волонтери з Кропивницького виготовляють окопні свічки українським військовим на фронт. Під виробничу майстерню переобладнали приміщення своєї громадської організації. Робити свічки волонтери приходять туди щодня і поставили собі за мету відправити на передову щонайменше 3000 одиниць. Як правильно виготовляти окопні свічки та чим вони будуть корисні нашим воїнам? Про це далі в сюжеті. Діти з інвалідністю, їхні батьки та небайдужі містяни зібралися виготовляти свічки українським військовим на фронт. Щоб вони були якісні, щоб нашим воїнам було зручно і тепло, по-домашньому. Пані Вікторія призвичайлася до ролі волонтерки в перші ж дні після вторгнення. Спочатку шила армійцям одяг, а зараз, коли похолодало, робить свічки, щоб не змерзли. Жінка втратила на війні брата. Інший незабаром теж вирушить на передову боронити Україну. Тому сама також допомагає, чим може, бо хоче, щоб ЗСУ швидше прогнали окупантів. А хто, як не я? Я хочу перемогу, понімаєте, щоб оце все закінчилося. Ну, так же саме, от, яку жінку не спитаєте, хто як не ми? Ми ж україночки, а ми за своїх порвемо. От тому ми і робимо таке добро нашим воїнам. У Ярослава від народження проблема з кінцівкою. Тож не всяка ручна робота чоловікові під силу. Тім, незважає на дискомфорт, майструє свічки сам і навчає новачків. Бо точно знає, що стануть українським воїнам у нагоді. Наша допомога, що ми такі свічки робимо і... Ну і їх наближає до перемоги. Окопна свічка виготовляється в кілька етапів, пояснюють волонтери. Для цього потрібен розтоплений віск або парафін, гофрований картон та металеві бляшанки. Згодяться з-під кукурудзи, горошка, рибних консервів або згущеного молока. Головне, аби були з рівними краями, вимиті та сухі. Перш за все, треба зробити запальник для свічки. Ми його ложимо всередину нашого картона, який попередньо вирізаний по висоті нашої баночки. Закручуємо такими равликами, плотненько, щоб він був, і по висоті нижче цієї баночки, десь на сантиметр. Потім цупку заготовку кладуть у банку та рівномірно заливають воском. Щоб він застиг, чекають приблизно 20 хвилин. Заливається в декілька етапів. Спочатку ми трішки заливаємо, воно застиває, осідає, потім ще один буде етап. Такі свічки стійкі до вітру та дощу, розповідають волонтери. Залежно від розміру, горітимуть від 1 до 7 годин. З їхньою допомогою українські захисники можуть підігріти собі їжу, висушити одяг та освітлити бліндаж. Що важливо, свічки непомітні для ока ворога. Такі окопні свічки, вони дуже корисні тим, що вони заміняють генератори. Коли генератор працює, ворог чує, що там в окопі знаходяться наші захисники. А коли ця горить свічка, її не чути. І навіть світло, воно далеко не видно. Свічки волонтери виготовлятимуть партіями. Перші 500 штук планують відправити на фронт уже цього тижня. А припинять виробництво тільки після остаточної перемоги над агресором. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».